ну це просто плювок в обличчя і всім, хто загинув, і їм батькам, і всім, хто був поранений, і всім, хто просто був на фронті, і просто всім українцям, які хочуть жити в нашій українській державі. Я думаю, в цій позиції, в цьому питанні не має бути ніяких політичних розбіжностей. Ми маємо бути всі одностайними. У нас Черкаси, Черкаська область – це завжди була козацька столиця, завжди була патріотична така місце, де збиралися всі патріотичні сили і де завжди всі були в цьому питанні одностайні. Що стосується формули Штайнмайєра, то в першу чергу сам Петро Олексійович її 3 роки назад і підписав. А зараз він виходить великим патріотом. Але я вам скажу, шановні друзі, хто б її не підписував, ми категорично виступаємо проти цієї формули. Ми виступаємо за тих, які втратили своїх рідних і близьких, за тих 156, а зараз вже 170 черкащан, які на цій війні втратили своїх кращих синів. Ніякі формули Штайнмайєра не будуть тут застосовуватись на Черкащині. Шановні друзі, і мені надзвичайно приємно, що Черкаська міська рада є однією з тих рад, яка першими прийме це звернення, першими в країні. Сьогодні, буквально зранку, у нас в Україні є там 2 втрати. Так що, будь ласка, перед прийняттям рішення, щоб підтримати це звернення, подумайте про це. Дякую, дуже приємно, що Черкаська міська рада є однією з перших реально, хто висловив свою чітку одностайну позицію.